Дженні Лу Гібс завідувала дитячим садком та була членом місцевої церковної громади. Її чоловік захворів, і Дженні приготувала йому домашній суп. Одразу після обіду чоловік помер. Лікарі вирішили, що причиною смерті стало захворювання печінки. Невдовзі помирає їх 13-річний син. Вважалося, що він успадкував хворобу печінки. Через 5 місяців помирає другий син. Лікарі назвали причиною його смерті рідкісний м'язовий розлад. Незабаром помирає старший син Дженні, 19-річний Роджер та його новонароджений малюк. Сімейний лікар передає справу до кримінальної лабораторії. Розтин тіла Роберта виявив смертельну кількість миш'яку. Тіла чоловіка Дженні та двох похованих синів були ексгумовані. Проведені розтини показали, що в тілах кожного з членів сім'ї був присутній миш'як. Дженні була визнана психічно непридатною для суду, і її помістили в психіатричну лікарню. Пізніше вона постала перед судом і була засуджена до 5 довічних ув'язнень. 1999 року їй діагностували хворобу Паркінсона і відпустили під опіку її сестри. Дженні померла 2010 року в будинку престарілих в Дуглас-Віллі, штат Джорджія.